Якщо пісюн не стоїть, що робити? Проблема, до речі, дуже актуальна зараз. І не тільки у вікових чоловіків, але й у молодих. У нас є 3 лінії лікування цієї проблеми. Перше – це препарати, таблетки. Друге – це препарати вазоактивні, які коляться безпосередньо в кавернозні тіла. І третє, якщо зовсім все погано, ми можемо вставити імплант. Імплант компанії Boston. Дуже якісний продукт. Якщо проблема є, її вирішити можна дуже просто і швидко. Операція триває десь приблизно 20-30 хвилин. Дуже гарний матеріал, дуже гарно переживається. Тому звертайтесь. Є усі розміри різної довжини, товщини. Переходьте. Буде все добре. Обіцяю.